Вот тут смотри. Вот смотри, что я 47 раз выезжал за кордон, да? Правильно? А ты мне задаешь информацию. Ага, Костянтин Іванович, засобах масової інформації, я читав, що ви надавали якісь сексуальні послуги в Суворовському училищі. Але ніхто цьому не повірив, і я також не вірю, розумієте, так. Да. Але ви беретесь озвучувати, так подивіться. Але ви інформацію спростовуєте? Я підтверджую інформацію, я зробив запит на прикордонну службу, адміністрацію прикордонної служби України. І мені прийшла відповідь, я прийшов додому і кажу, жінки, ви що, правда, 48 разів їздили за кордон, розумієте? Я мені прийшов, я був 18 разів, всього на я вам залишу цей листок. 18 разів. Із них 4 це, коли я відпочивав в Трускавці, через дорогу переходив в Польщу, розумієте? Якщо взяти ще Єгипет та Турцію, куди я з'їздив, де відпочивала моя сім'я на 3 дні, то взагалі я, знаєте, ну, деякі тут сидять, я для них просто пацан, розумієте? Тобто 18 разів підтверджена прикордонна служба, я зробив запрос офіційний, і ще одне. Костянтин Іванович, ви не могли ніхто не може знати ні про яку людину, крім правоохоронних органів, інформацію про перетин кордону. Тобто ви ще й підставили тих, хто вам надав цю інформацію. Тому що зараз по моєму зверненню проводиться прикордонній службі, хто заходить на мій файл. Розумієте? Тобто буде проблема. Ви підставляєте людей. Тепер друге. В своєму пості ви написала, що я там по 100 доларів десь роздаю. Ви знаєте, я роздаю не тільки по 100, і по 200, і по 300. Тому що коли приходиш на прийом до людей, от, зустрічаєшся, і коли там Полога, Гуляполі, Вільнянські, до тебе стараються люди, які не можуть заплатити за томограф. Які не можуть, батько, який не може вилікувати свою дитину. Тому що ви шишкою розікрали все, розумієш? Розікрали все. Ви по 10 мільйонів тільки на обладнання крадете. А ви це де прочитали? Я це знаю із кримінальної справи, із кримінальної справи, яка зараз розслідується в САП. Розумієте, в САП. Тільки ви забули, що да. Не приміщення закупалося. Не забули. А я знаю, що ви підставляєте людей рядом. Я нікого не підставляю. Тільки ви мені вночі дзвонили, просили не роздувати справу, коли я підписи зібрав. Ви мені дзвонили? Ще раз. Ви мені особисто дзвонили вночі і просили, Вадим, не роздувай цю справу, коли я пішов по Верховній Раді збирати підписи звернення депутатів, 50 чоловік, в прокуратуру, всього прийду. А ви мені дозвонили, я це легко перевірити, трафік провіряється, ви збучить, ви знаєте, збучить. Так. Так от, і друге. Ви мене порівнювали там в своєму пості з Лозінським, це такий був народний депутат, який там когось застрелив і все таке там. От, розумієте, ну, ви знаєте, на моєму шляху нема ще ні одної жертви і ніхто, і я тільки стараюсь допомогти людям. Наші відносини з Локиним уходять в корінь тернями в 97-й рік, коли я йому не дав пограбувати колгосп. От, зробити людей кріпосними, а створив там нормальну умову для життя, для всіх, і для Фокіна то саме. Бо до Фокіна він вмирав від проблем з печінкою, його відправляли в Ізраїль, мої друзі, щоб він остався живий, він стояв такими сльозами, плакав. Він це забув. А зараз, коли реально там держава, спір між двома суб'єктами, я ще одну хвилину, розумієте? От. І це все, ви це прекрасно знаєте, що якого я не принижував, не приїжджав і не рвав. От він сказав цей фейк на всю Запорізьку область. Просто брехали мене, як обрехали з цим прикордонним тим самим, моїм перетинами. Так що, а на Лозінську ви більше похожі, розумієте? Тому що за вами труби, Костянтин Іванович. Зради золото, розумієте? З тим замовили Лєшка. І ще раз. Мої фотографії ваші, з сільдою. Да, ваші сільдою, так. Да. От, тепер. Сказочно. Друге. Ви в суботу були на рибалку, на катері, який реально не зареєстрований, який підлежить державі. На другий день ваш племінник чи сусід, чи хто там вбив людину. Це також сліди Лозінського. І купа других питань. Так що, Костянтин Іванович, не наривайся, розумієш, друже. І час, коли в тебе закрутиться на тобі кайдани, це просто щитані дні. Розумієш? Все, до побачення, вибачте. Шановні колеги, я хотів би зазначити і нагадати, що ми сьогодні працюємо в залі, і це не тільки головний майданчик для усієї нашої громади, це ще й робочий майданчик для депутатів обласної ради. Тому я надалі, в подальшому, просив би усіх, хто виступав з повагою до, в першу чергу, депутатів обласної ради, в цій самій залі. І по-друге, я хотів би зазначити,
Мабуть, дуже важливо, який підрядник чи ще хтось виконує роботи за державні бюджетні кошти, виконуючи чи ремонтуючи, чи будуючи дороги, чи ремонтуючи дахи, чи роблячи ще щось. Коли ви сказали про владу, про президента, я хотів би нагадати, що Петро Олексійович перший з президентів України розпочав головну для України реформу децентралізації, суть якої – передача повноважень, відказ від своїх повноважень і передача її сюди нам до міста. І разом з повноваженням передаються додаткові можливості. Це і кошти, за рахунок яких сьогодні щось будується –